Друзі, привіт! З вами Шалений Кароп'ятник. І ви, мабуть, подумали, що я десь на відпочинку в Єгипті, в п'ятизірковому отелі? Та ні, ми з Андрюхою бісепс-машиною на озері, на Рибальці, і це Чорний Хутір, перший сектор. Покажу вам вихід на сектор. Дивіться, є така альтанка, в якій може розміститись чоловік 10 для крутого відпочинку. В ній є світло, є розетки 220 вольт, і ми виходимо до зони барбекю. Є така зона барбекю, де можна готувати плов, жарити шашлики, і подивіться на цей краєвид, які тут коряги. І біля них має плавати короб, якого ми і будемо ловити. А зараз ми йдемо ставити наш табір, бо ми не хочемо спати в цьому пікапі, хочемо бути ближче до природи. А ви поки що поставте нам лайк і підпишіться на канал, якщо ще не підписані. А ми починаємо. Ми поки що ще не починали приміряти дно, але я помітив в тих от коряшках, що виходить риба. І гарна перевага стійок або окремих стійок перед ротподом в тому, що дві палки, от ми йому закинемо прямо, да? А одну потрібно, якщо б у нас був би ротпод, то б кут жилки був би дуже гострий. А так ми ставимо окрему нашу стійочку. І вона буде направлена одразу прямо на оцю от коряшку. І ми вже звідси будемо чекати нашого короба. Тому ставимо окрему стійку ось тут. І у нас буде окрема паличка стояти от на оті от коряшки. Вже годину я блукаю по цій водоймі в пошуках перспективних ділянок, де ми будемо ловити. Визначились з двома точками, розмістили їх по краям. Ось там одна і ось там. Тобто ми будемо закидувати нашу оснасточку біля нашої отропки, прикармлювати бойликами, пелицем, коноплею, тигровим горіхом. І розміщати оснастки десь біля 5 метрів від наших отроп. Це, мабуть, найкращий метод визначитись з місцями ловлі. Тобто я маю на увазі пройти ногами по водоймі, якщо це дозволяє вам. І зрозуміти, який іл або вязкий, або його небагато. Я відчуваю, який тут прямо такий пісок. І тут має жити короб, бо були виходи, тому будемо ловити 100% тут. Ми ставимо отропу ось в цій ділянці і прямо ось сюди от ставити нашу насадочку. Друзі, другий час пошуків наших перспективних ділянок, і ми знайшли нарешті третю точечку. Вона буде під нашим берегом, ось. Де наш берег, щоб ви розуміли. Тому зараз ми готуємо наші насадки і закидуємо. Одягнемо стіки, і наша презентація буде апетитнішою. Робимо стартовий закорм, змішуємо пелец, тигровий горішок, який ми щойно зварили, і канапельку.
Все це ми змішаємо і буде у нас така чудова суміш. І додамо отакого от пиліка від фірми Grand Carb. Реально крутий пилік, завжди ним годую. Тому зараз завозимо і ловимо. Поїхали. Опа. Завозимо нашу третю оснастку. Ну, я впевнений, що має спрацювати ця ближня точечка, яка під нашим берегом. Тут реально як пісок. Коли я бродив, було дуже твердо. І короб виходить не просто так. А він, мабуть, тут живе, і ми його будемо брати з його доміка. Ось тут то. Зробимо таку тропку від його доміка і підкинемо бойліків. Вже традиційно наш виїзд на рибалку супроводжується готуванням плову. Постійно ми його готуємо. Це робимо в перший день і потім на 2-3 доби його хватає. Ви харчуєтесь справжньою смачною їжею і не витрачаєте час на готування їжі потім. Насипали в тарілку, поїли і далі рибалите. Щоб оце не запарювати мівіну або якісь швидкі харчі. Корисно і смачно. Андрюх, чуєш? Скажи мені, як ти накачав таку спину широку і вузьку талію? Як у тебе такий от трикутник виходить? Я так розумію, що основу трикутника подарували батьки, ага. А я його почав розвивати в 15 років. Красавчик. І так сталося, що получилось. Ага. Просто получилось. Получилось так? Получилось не просто, але получилось. Ну, бачиш як. Генетика, бо, звісно, грає роль, але ще потрібно докласти важкої праці, наполегливості та бути фанатиком своєї справи. А наша справа відданої, да? Відданої так, справи. Спорт. Ну, спорт, тому що ловля карпа це теж спорт. В общем, ми в спорті, да? В любому спорті. Спорт і карпфішинг, да? Yes. Плов уже на підході. Так що ми зараз вечеряємо. І, мабуть, наступне ввімкнення буде після того, як буде клювання. Тому смачного і до зустрічі. Лягли відпочивати в шатер. У нас клювання. Шалений паровоз. Та точка, яку ми знайшли біля нашого берега. Фух, ледь-ледь встигли розвернути рибу. І зараз вона у нас вже біля берега. Я був впевнений, що з цієї точки буде клювання. Там прям таке, може це навіть та риба, яку ми і бачили, яка виходила два рази. Дивись, потужний короб, не здається. Дивіться, що пробує. Та він ще, в нього ще багато сили.
Мотає просто. Не здається, бореться до останнього. Він вже втомився. Де наш підсак? Опа. Зараз потрібно намочити мат, і ми подивимось, що ми піймали. Перша рибка. Фух, потужний, гарний короб. Дивіться, який. Друзі, подивіться, який лускатий короб. Це просто дивовижна риба. Так. Ну, я думаю, що це десь 9-10 кілограм. Наша рибка. 9. 9450. Видно. Є? Є. Так, робимо фото і відпускаємо цю гарну рибку. Зараз завозимо і будемо чекати далі. Добрий ранок. Риба нам дала вночі виспатись. Більше клювань після тої риби не було. Зараз ми готуємо собі сніданок, поснідаємо, вип'ємо кави з чаєм та й будемо перезавозити наші оснасточки. Зараз буду ловити на попапи, може клюне якийсь очікуваний короб. Точки на протилежній стороні за ніч не дали нам жодного клювання. І так як на другому секторі у нас немає сусідів, ми вирішили прошурудіти цей сектор. Подивилися, що там знаходиться на дні. Я переставив стієчки і ми зараз завезли дві палки туди. Тому будемо дивитись, може щось проклюне, бо за ніч ні у кого не було риби. Ми піймали одного короба. Тому чекаємо. Андрюшка все по норам в пошуках раків.
Ну вже щось повитягував, там в відрі плаває. Диви, який масіпусик. Але покажи. Гарний. Бо не видно. Ага. Рачок. Ну ми його одразу відпускаємо. Цілувати будеш? Та я боюсь, що буде пірсінг. Ну, випускай. А ну на долоньки отаку, щоб я подивився на нього. Опа. Диви, який хорошенький. Чік. Опа. Спека, Андрюшка повернувся з полювання. Давайте подивимось, що він там назбирав по норкам. Трошки, трошки є. Опа. Ух ти, яка рачки, краса. Рачки. Побачимо, ще схожу ввечері. Може і поїмо сьогодні раків. Одягав такі перчатки. І просто залазив пальчиком в норку. Відчував себе як, можна сказати, такий озерний гінеколог, який нащупує щось таке схоже на рака та його дістає. Отак от. Так от. За день ми не отримали жодного клювання і вже готуємося до ночі. Я зробив ось такі от пакети ПВА. В них бойлики порізані. І два бойла, які будуть на насадки чекати на коропа. Цей пакет в воді розчиняється, короп підходить, всасує одним подихом і він на гачку. А зараз ми завозимо оснастки і будемо чекати рибу. Карпфішингу багато часу займає сам процес ловлі, підготовки, завозу, виважування. Та ми не полінувались і приготували отаку от вечерю. Шашлик, плов, овочі нарізали, раків Андрюха наловив, отакий от раколовник. Тому вам, друзі, тихої ночі, добра, а нам смачного, і ми будемо чекати нашу рибу. І гарного кльову. І гарного кльову нам, так. Да. За цим ми і приїхали. Друзі, добрий ранок. Озеро Чорний Хутір зустрічає нас вже в третій раз в таку спекотну погоду. І, можливо, саме із-за цього риба не хоче годуватись. І ми отримали лише одне клювання, яке реалізували. Тому реалізація клювань 100%. Ми задоволені хоч і цією рибкою. Тепер будемо готуватись на іншу водойму, яку скажу потім. Чекайте наш наступний виїзд. Дякуючи ЗСУ ми можемо це зробити. Вам бажаю міцного здоров'я і до зустрічі на водоймах.